Миколаївські нацгвардійці здали кров для онкохворої Каріни Раїмової. У зв'язку з підвищенням температури повітря на Миколаївській теплоелектроцентралі знизили температуру теплоносія. Доброго ранку, в ефірі новини «Я Миколаїв». В студії для вас працює Олександр Гресь. Десятого березня солдати строкової служби Національної гвардії України стали донорами, здавали кров та її компоненти. Зокрема, для онкохворої Каріни Раїмової, яка зараз знаходиться на лікуванні в онкогематологічному відділенні. На цих світлинах показує бабуся Каріни, дівчинка здорова та усміхнена. Тут їй 8 років. 9 виповнилось вже в лікарні. Від грудня 2019 року Каріну лікують. К сожалению, у нашої дівчинки гострий лейкоз. На жаль, у нашої дівчини гострий лейкоз. Ця хвороба дуже важка, дуже страшна. Але ми боремось і сподіваємось, поборемо. У нас дуже багато добрих людей, і це, звичайно, приємно, коли телефонують і кажуть: «Ми – чоловіки, ми – військовослужбовці, і ми також будемо за вас боротись». Це вселяє дуже великий оптимізм. Прийшов здати кров військовослужбовець Юрій Крутеус. Солдат строкової служби каже, для нього стати донором – не нове. Я сьогодні прийшов здати кров для дітей, які боліють раком, і взагалі їм допомогти. Взагалі мені 22 роки. Ну і сам на це все согласився. Вже не вперше, так? Ні, не вперше, вже третій раз здаю кров. Лікар-трансфузіолог Сергій Бусілков каже, не можна здавати кров тим, хто переніс вірусні гепатити, венеричні захворювання. За 2 тижні до здачі крові чи плазми бажано не приймати ліки. За день-два не вживати алкогольні напої та важку жирну їжу. На сьогоднішній день в наявності були всі групи крові, плазми, кріопрецепітату, це такий препарат. Але ми не знаємо, що буде за день, тому що за день потреба може виникати у крові. В лікарні у нас багато, ми як поставляємо компоненти і кров всім закладам нашого городу, а також і області. Кров завжди потрібна. Як кажуть, не дивлячись на те, що зараз багато всяких сучасних методів лікування, але на даний час її ніхто не замінить. Пропозиція здати кров онкохворим дітям надійшла від благодійного фонду «Захист вітчизни». Дуже швидко отримували відповіді. Сьогодні 23-24 бійці Нацгвардії приїхали зранку здавати кров для дітей, які знаходяться, які хворіють на онкологію. І це дуже велика проблема, тому що перша плюс кров, вона дуже рідка, її дуже складно знайти. Нацгвардійців мало бути більше, говорить офіцер групи інформації та комунікації військової частини 3039 Дмитро Горбачик. Ми оголосили довели до військовослужбовців інформацію щодо здачі крові. Дуже багато людей зголосилися дати кров та її компоненти. Але, на жаль, дуже багато наших військовослужбовців зараз знаходяться в зоні виконання ООС. Вони теж хотіли здати кров, але після того, як вони вернуться, вони теж здадуть кров для дитячого онкологічного відділення. Після здачі плазми організм відновлюється через 2 тижні. Донори крові повторити процедуру можуть за 2 місяці. Для того, аби здати кров чи плазму, з собою слід взяти документи, паспорт і довідку про реєстрацію місця проживання. Катерина Максименко, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. У зв'язку з підвищенням температури повітря на Миколаївській теплоелектроцентралі знизили температуру теплоносія. Як повідомляє прес-служба, в кінці минулого місяця зупинили роботу котлоагрегату номер 2 і турбогенератора номер 2. Такі дії дозволяють зменшити кількість вироблення теплової енергії. Рішення про початок та завершення опалювального сезону приймається виконавчим комітетом Миколаївської міської ради. І це були всі новини на цю хвилину. До зустрічі о 8:30.